Всім привіт! Сьогодні я в надвірні. Подивимося, що тут можна знайти певні кришки, так що ставте лайки і ми починаємо. Ось йдемо в парк. Тут зараз щось може цікаве знайдемо. Наші перші знаки, які ось так виглядають. Львівські, ну таке собі, а це от файно. Такі от ще знаходочки. Ще ось такі от файні знахідки. Злота Прага і Сібр. Мені файно везе. Львівські, жигульовські. Дуже файно. Львівські, до речі, експортні. Ще одна знаходочка. Кабан. Це вже офігенно. Ось така знахідка. Це просто. Сашутка теж прилетить. Вибачте за те, що динамік може фігово працювати. Просто я біля руки тримаю. У мене нема слів просто. 4 хардмікса. Саша, це все тобі їде. Ну, один хардмікс я собі все ж таки лишу, але... Пішов ось тут приблизно таку торбу. Зараз, може, ще щось подивлюсь, пошукаю. І зараз буду дивитися, що я все ж таки знайшов. Це відео, якщо набере 20 лайків, буде продовження. Подивлюсь, наскільки цей формат залітає. Ну і як я не раз говорив, що будемо дивитися. Чим краще полювання, тим більше лайків ми будемо збирати. Так що, поїхали далі. Ось такі от цікаві дуже мозаїки. Пам'ятник ось такий от. Ну що ж, ось такі от результати. Дуже класні, я вам скажу. Просто прекрасні. Ось демонструю вам такі от найкращі з них. Це все, звісно, не буде тільки мені. Моєму другу Саші Піонеру теж щось із цього перепаде. А ви ставте лайки, я нагадую, 20 лайків і ми в розрахунку, нова частина полювання. Всім до зустрічі, па-па.